буду. Нам всі хотять. Якщо я сьогодні хочу, якщо ви хочете, щоб я сказав те, що ви хочете від мене почути, і ви будете нормально реагувати, це можна сказати. Але я не хочу бути популістом і сьогодні вас радити, що да, я сьогодні освічу Латишева, це саме, тільки прийду до декабря, все це зроблю вам. Ви це хочете від мене почути? Я просто кажу сьогодні, що якщо дороги ремонтувати городські, то їх треба кожен рік ремонтувати. Програма світла повинна бути, ми повинні кожен рік виділяти кошти на освітлення міста. Годами нема світла, вообще годами нема світла. Я з вами погоджуюсь. Но підхід тільки такий може бути. І треба чути людей тут, які тут є. І планувати не просто так, що ми от вчора був в Яківцях, там ремонтують дорогу. Тут. Ну тут асфальт ложать, а там оце, що знімають, віддають. Да. Взяли, значить, збирали збори, але не там заасфальтували дорогу іншу, там, де якби нові будинки побудовані, наверное, хтось там щось заплатив і туди зробили. Так не може влада поступати. Понимаете? Поэтому, якщо збори прийняли рішення, що в Яківцях треба.